26 травня відбулося засідання виконкому Смілянської міської ради. На його розгляд винесли дюжину проєктів рішень. Першим члени виконкому розглянули і проголосували питання про нагородження відзнакою виконавчого комітету Смілянської міської ради медаллю за особистий внесок у розвиток міста керівника автотранспортного підприємства Петра Даценка. Даний проєкт рішення підготували за ініціативи міської ради ветеранів та з нагоди цьогорічного ювілею Петра Івановича. Цього року виповнюється 75 років з дня його народження, отримував звання і почесного громадянина міста, і також заслуженого працівника транспорту України. Неодноразово був нагороджений грамотами та подяками Міністерства транспорту України, облдержадміністрації, виконкому. Рішення про відзначення Петра Даценка члени виконкому підтримали одноголосно. Цього ж дня схвалив виконком і проект рішення щодо висунення кандидатури смілянки 1972 року народження до присвоєння почесного звання України «Мати героїня». Згідно указу президента від 29 червня 2001 року номер 476 «Почесні звання України», почесне звання «Мати героїня» присвоюється жінкам, які народили та виховали 5 і більше дітей, а також створили комфортні умови для їхнього інтелектуального та творчого розвитку. Тому управлінням освіти було детально вивчено всі документи, які надала Шавкун Олена Григорівна, ознайомилися із характеристиками дітей, їхніми досягненнями. І в результаті 11 травня вже відбулася координаційна рада з питань сім'ї та гендерної рівності. Жоден з членів виконкому не висловив заперечення. Від приємних моментів перейшли до питань, породжених новими викликами воєнного часу. Зокрема, схвалили на найближчі 2 роки програму поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження служби. Ми затверджуємо дану програму, і ті всі військовослужбовці, які вже і до цього ми хоронили, 100 тисяч гривень ми виділяли минулого разу, вже ми їх всі використали, і цього разу затверджуємо програму, згідно якої виділяємо ще додатково 200 тисяч гривень. Правильно, Лесі Іванівна? Да, тому цим визвано це питання, на жаль. Також рішенням виконкому виділили одноразову матеріальну допомогу 3 смілянам, які опинилися в складних життєвих обставинах, на загальну суму 2,5 тисячі гривень. А ось місце розташування тимчасової споруди для продажу продовольчих товарів та алкогольних напоїв на вулиці 40-річчя Перемоги виконком не погодив. Там раніше стояла тимчасова споруда по ремонту взуття, її демонтували. Ну і ці люди на це місце пропонують поставити свою тимчасову споруду. Просто там мешканці, поруч це зелена така зона, плюс вони просять алкогольні напої там продавати. Да. Це я буде... міні цей делікат, да. В 2 метрах. Ми пропонували там, зверніться, там є маса набудована, і ринок цілий, там, і в цьому Миронянка, і будується там далі. Да. Місця для Білі торгівлі. Там, да, просто біля будинку от, сумнів визиває, що там не буде бучі. Хоча людина, яка пише заяву, це голова ОСББ, яка в цьому будинку. Да. Це вона Петрик, фірма Петрик, яка обслуговує будинки. Тому такого. Ну, начебто вони кажуть, що все буде добре, але це думка однієї людини. Ірвач, ну ми, є підозра, що... Да, ми домовлялися про те, що на майбутнє, оскільки у нас тоді був скверик у той пожовтневий, да, погодження з ОСББ, відведення земельним ділянкам ОСББ, погодження з ОСББ, ну, я розумію, що це голова ОСББ, вона й не проти, потушить вона ті всі пожари, але той скверик, і опять ми привратимо оцей мікрорайон в попойку, і знову та ничка на стадіон «Локомотив» превратиться в міні-свалку, і ми будемо тільки по весні вигрібати всі разом. Це буде проблема. Ну, там дійсно Юрій Іванович правий, да? Один міні-ринок, весьма ухожений, пристосований, другий будується, що за заправкою там цілий ряд тих павільйонів. Беріть павільйон і цивілізовано проводьте цю роботу. 26 травня голосування членів виконкому було одностайним і щодо надання дозволу чи відмови у розміщенні зовнішньої реклами на тернах Сміли.